Доброго вечора. На годиннику 20:30 ви дивитесь новини на Суспільному. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. А далі коротко про головні події цього дня. Відсьогодні для учнів 5-11 класів транслюють онлайн-уроки до 24 квітня. Дунаєвецька районна лікарня потребує оснащення та лікарів для боротьби з COVID-19. Від 4 квітня діє заборона на маршрутні таксі в обласному центрі під час карантину. Відсьогодні для школярів 5-11 класів розпочали інтерактивне навчання на українських телеканалах. Про це Суспільному розповіла заступниця начальника департаменту освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації Тетяна Дупляк. За її словами, до даного проєкту залучено 40 вчителів Києва, які будуть впродовж усього карантину з понеділка по п'ятницю з 10 години ранку пропонувати свої уроки. Для кожного класу розроблений розклад. Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. Всеукраїнські онлайн-уроки викладають з 11 предметів – української мови та літератури, історії України, всесвітньої історії, фізики, алгебри, геометрії, географії, хімії, біології та англійської мови. Навчальні відео можна переглянути і на YouTube-каналі Міністерства освіти та науки. На відео ви бачите урок алгебри для учнів 11 класу. Ми порахували, що всіх можливих варіантів 32, серед них є рівно один зайвий, тому остаточна відповідь в нашій задачі. Ганна Адамус – одинадцятикласниця Вовковинецької школи в Дорожнянському районі. Дівчина розповідає, навчатись дистанційно їй подобається. Сьогодні я прослуховувала такі уроки, як математика, українська мова, фізика і історія. Як завжди, я дізналася багато чого нового і переглядала ці уроки з захопленням. Плюси такого навчання – те, що ти завжди залишаєшся вдома, і тобі набагато комфортніше вивчати матеріали, тому що біля тебе зручніша обстановка, тобі легше сприймається інформація, яку надають вчителі. Для учнів перших-четвертих класів спеціальних уроків не розробляли. Вони продовжують дистанційне навчання. Зараз ви бачите урок математики учнів 3-го В-класу Хмельницької спеціалізованої школи номер 30. Увага на екран. На екрані зараз з'явиться ряд прикладів. Обчисліть, будь ласка, перший ланцюжок, хто обчислить, руку на увагу. Артем, який результат у тебе? 76. Учителька 3-го В-класу Хмельницької школи номер 30 Лілія Талан каже, для молодшої школи централізовано онлайн-уроків не розробляли. Кожна школа та вчитель обирає сам методику викладання. Недостача отої комунікації, коли діти всі сидять вдома. І хотіли на початку не просто спілкування, їх не так цікавили уроки. Та в принципі, якщо чесно, то і я хотіла почути їх, побачити швидше, ніж дізнатися, чи вони пам'ятають цю таблицю множення. Лілія Талан додає, серед недоліків таких уроків не використовує групові методи роботи та інколи погане з'єднання з мережею інтернет. В класі ми сидимо групами, працюємо у групах, спільні рішення приймаємо в групах. В Zoom це неможливо зробити. Ми перебудували свою роботу, ми працюємо, ми вивчаємо нове, ми отримуємо нові знання і комунікуємо, спілкуємося. Третьокласнику Даніїлу найбільше подобається дистанційно вивчати «Я досліджую світ». Дистанційне навчання, в принципі, норм. Ми працюємо з тими збірниками, з тими зошитами. Але я сумую за однокласниками. Wi-Fi буває глючить, і, наприклад, ми пишемо, що вчительку вибити може. І от ми не знаємо, що далі робити. Школярка Аріна Потапова говорить, таке навчання її влаштовує. Подобається дуже, не треба ходити в школу, а вдома ти сидиш. І ще подобається то, що нам не задають так через Viber, а щоб ми бачимо один одного. Заступниця начальника департаменту освіти і науки Хмельницької ОДА Тетяна Дупляк каже, дистанційне викладання предметів для учнів молодшої та середньої школи відрізняються. Тому, каже, транслюють уроки для учнів 5-11 класів. Це говорить про те, що науковці стверджують, що дистанційна освіта найменше підходить для учнів перших-четвертих класів, тому що їм засвоювати матеріал в онлайн-режимі є не так просто. Тобто мають бути зовсім інші форми, зовсім інші методи.
де більше ігрових моментів. Там більше кожний учитель працює з групами дітей через створення ось таких онлайн-груп, коли він може давати завдання. Більше зв'язок з батьками, тобто це завдання дається батькам, потім воно передається учням. Анастасія Збродова, Дем'ян Загольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Але це вже буде на наступних уроках. Дякую, до побачення. Станом на 18.00 в області 11 лабораторно підтверджених випадків на COVID-19. З них 6 мешканці міста, 8 хворих перебувають в інфекційній лікарні. Ще 2 хмельничан лікуються амбулаторно. Про це розповіла начальниця обласного управління інформаційної діяльності, культури, національностей та релігії Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За інформацією прес-служби Хмельницької міської ради, на ранок 6 квітня в міській інфекційній лікарні перебуває 30 хворих, серед них 2 дітей. Хворих з пневмоніями у інфекційній лікарні – 18, у міській – 16, в дитячій лікарні – 6. За даними Центру громадського здоров'я, за останніми офіційними даними, 6 квітня в Україні 1319 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 38 летальних. Загалом 28 людей вже одужали. Повторне лабораторне дослідження не виявило вірусу в організмі людини. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. Нагадаємо, позитивний результат експрес-тесту на COVID-19 не є підтвердженням діагнозу. Хворобу можна встановити лише на підставі лабораторного дослідження. Донаєвецька районна лікарня, яка визначена як одна з 3 на Хмельниччині, що першою прийматиме пацієнтів з коронавірусною інфекцією, у разі масового поширення хвороби наразі не має достатньої кількості засобів захисту, апаратів штучної вентиляції легень та лікарів. Про це Суспільному розповідає головний лікар медичного закладу Володимир Крупко. Нагадаємо, в Україні Міністерство охорони здоров'я визначило 240 закладів для госпіталізації першої хвилі пацієнтів з COVID-19. Серед цих лікарень і 3 лікарні Хмельниччини – Хмельницька міська інфекційна лікарня, Славутська та Донаєвецька центральні районні лікарні. У Донаєвецькій районній лікарні, згідно даних Національної служби України, є 244 ліжко-місця, з яких 30 інфекційних та 5 для ізоляції хворих. Працює 8 анестезіологів та 16 лікарів-інфекціоністів, терапевтів та педіатрів. У лікарні є 10 апаратів для штучної вентиляції легень. У Донаєвецькій районній лікарні побувала і наша кореспондентка Неля Шпулак. Донаєвецька райлікарня надаватиме допомогу хворим на коронавірус зі свого та навколишніх районів, каже головний лікар Володимир Крупко. Додає, для цього в лікарні розгорнуть додаткові місця. У нас є відділення, ви бачите, це інфекційне відділення на 30 ліжок, яке розраховано, яке обладнано і дихальним апаратом, і технічними умовами, обладнанням таким, що ми можемо надавати інтенсивну допомогу навіть в цьому приміщенні. Але разом з тим у нас буде ще розвертатися ще додатково 57 ліжок, всього буде 87 ліжок розвернуто. Це на базі палатного корпусу, де знаходиться зараз терапевтичне і педіатричне відділення. У Донаєвецькій районній лікарні надаватимуть допомогу і важким хворим із COVID-19, каже Володимир Крупко. Ліжка інтенсивної терапії ми будемо мати в кожному відділенні, але реанімаційні хворі будуть знаходитися в нашому відділенні реанімації, де є централізована постача кисню, де є обладнання, де є відсоси, де є кардіомонітори. По самих важких хворих ми будемо класти в реанімаційний відділник. Медперсонал педіатричного відділення райлікарні, яке у разі потреби перепрофілюють на надання допомоги хворим із коронавірусною інфекцією, переживає через нестачу засобів індивідуального захисту, каже медсестра Вікторія Афіновська. Додає, проте звільнятися вони не планують. Дали нам халати ці одноразові. Ну, маски давали, міська рада передавала маски, потім нас дівчата шиють наші маски. Все, кисневий концентратор у нас є, амбушка є таке для першої невідкладної допомоги. А засобів індивідуального захисту у нас мало. Ну, їх треба багато, бо того, що воно має мінятися, напевно, кожних там, пару годин. І якщо буде багато хворих, то їх треба цих захисту дуже багато. Особисто я не планую звільнятися. І дівчата так само налаштовані, ну, просто переживають за захист. А скажуть, жити в санстанції, прямо в санстанцію підемо, якщо, ну, тому що додому вже не підеш, не будеш нести інфекції.
Нам дали з мобільного резерву засоби захисту. Допомагають місцева влада та благодійники, які закуповують маски, бахіли та необхідне обладнання, продовжує Володимир Крупко. Додає, але цього усе одно не вистачатиме, якщо захворювання на COVID-19 стане масовим. Сам протокол надання допомоги нам прописує те, що тут дуже багато треба засобів захисту. Якщо взяти на апарати дихальні, ну, у нас на даному етапі є два дихальних апарата в лікарні такого типу, які можуть надавати штучну вентиляцію легень, проводити довгий термін. А хоча в нас в загальному є 10 апаратів, ну, 4 вже такі, що вже вони ще можуть використовуватися, але вже підлягають списанню, 4 такі, що можуть ними користуватися для надання допомоги хірургічному, але для довгої вентиляції продовженої вони не годяться. Тому обладнання, звісно, нам не вистачає. Нам треба хоча б ще два апарати. Найбільша проблема сьогодні у райлікарні – це кадри, зізнається головний лікар Володимир Крупко. Каже, у лікарні гостро не вистачає інфекціоністів. У нас було 3 інфекціоніста, і на даний час завідувач відділення по стану здоров'я розраховується, і молодий лікар розраховується, тому що теж сімейні обставини є, і в нас залишається один інфекціоніст. Ми не зможемо надати допомогу, тому що без консультації інфекціоніста ми не зможемо працювати. Якщо ми перекриємо анестезіологів, в нас є достатньо, у нас 9 чоловік анестезіологів є, так. Ми сестри, в нас проблем немає, то з лікарями будуть проблеми, так? Просто зійшлося. Хоча нам обіцяють, може, другі райони надати, хоча в других районах не краща ситуація, знаєте. Я не буду углублятися, тому що ви знаєте причину, чому лікарі зараз уходять. Це і оплата, і боязнь, тому що в них є сім'ї. Районна влада робить усе можливе, аби забезпечити районну лікарню усім необхідним, каже заступник голови Дунаєвецької районної адміністрації Вадим Романюк. В нас лікарня, як кажуть, що більш-менш забезпечені, але оці апарати штучної вентиляції нас вони в нас є, я так скажу. Але якби їх було трошки більше, то, я думаю, було б краще. Сказали, що найближчим часом нам мають також нашу лікарню докомплектувати. Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Хмельницька інфекційна лікарня стане першою, яку перепрофілюють для лікування хворих на коронавірусну інфекцію COVID-19 в разі потреби. Про це каже голова Хмельницької обласної державної адміністрації Дмитро Габінет. Значна лікарня на сьогодні має 40 місць, в першу чергу, для осіб, яких можна розмістити в відповідних боксах, тобто осіб, які є ізольовані від інших. В другому етапі буде розгорнуто ще 50 місць, таким чином ми будемо мати 90 місць в Хмельницькій інфекційній лікарні. Далі наступний етап розгортання передбачає, що всі хворі з цієї лікарні, вони переводяться, я маю на увазі ті, що не хворіють на коронавірус, але зараз проходять там лікування, вони переводяться до Хмельницької центральної районної лікарні, до Ярмолинецької районної лікарні, до Красилівської районних лікарень і продовжують там лікування. Весь персонал Хмельницької інфекційної лікарні, всі її приміщення будуть задіяні для надання допомоги коронавірусним хворим. Це 200 ліжкомісць. В разі, якщо лікарня буде переповнена, планують розгорнути палати в інших лікувальних закладах, каже Дмитро Габінет. Мова йде передусім про Дунаєвецьку лікарню, мова йде про Славутську лікарню районну, куди будуть доставлятися особи, хворі на коронавірусну інфекцію. Ми в такому самому напрямку сьогодні працюємо. Ми забезпечуємо поетапно в черговості розгортання кожну з цих лікарень. Дмитро Габінет додає, Хмельниччина має достатню кількість апаратів штучної вентиляції легень для тих 5% хворих, яким знадобиться інтенсивна терапія в разі інфікування вірусом COVID-19. Якщо ми будемо говорити про Хмельницьку інфекційну лікарню, то на сьогодні там є 6 апаратів штучної вентиляції легенів. Плану перепрофілювання передбачено перебазування ще 3 апаратів з Хмельницької обласної лікарні. Також апаратів з протитуберкульозного диспансеру та госпіталю ветеранів війни. Таким чином, там на перший період може бути розгорнуто 12 апаратів штучної вентиляції легенів. Маємо отримати найближчим часом ще додаткові шивові апарати саме для цього лікувального закладу та для інших лікувальних закладів. В кожному лікувальному закладі, як я називав щодо в контексті розгортання, також є шивові апарати, є відповідні і алгоритми, звідки можна апарати ще довести тощо.
Робочий тиждень розпочався у Хмельницькому без маршруток. Усі тролейбуси працюють у звичайному режимі руху. Про це Суспільному сказав заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, від 4 квітня заборона на маршрутні таксі в обласному центрі діють відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 2 квітня 2020 року, номер 255 в рамках посилення заходів карантину. Наразі в Хмельницькому у тих мікрорайонах, де немає тролейбусного сполучення, курсуватимуть спеціальні автобусні рейси. Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. Тролейбусом, який курсує маршрутом 11А у Хмельницькому, діставався з вулиці Інститутської до центру Костянтин Грановський. Ні, не чекав, я знав, що не їздять. Тому я одразу йшов на 7А з певністю, що він буде, і все. Як ви вважаєте, взагалі потрібно таке обмеження робити, щоб от маршрутки так не їздили? Чому? Так. Тому що це швидше закінчиться цей карантин. Це що того, що буде дуже мало людей, в більших кількостях їздити, тому краще так буде. Пасажир тролейбусу Владислав Варанюк розповідав, не знав, що від сьогодні не курсуватимуть маршрутки, та вважає такі обмеження на часі. Думаю, що на даний момент вже потрібно. Проїзний, будь ласка. Тому що дійсно ситуація в країні трошки збільшується, більше захворювалось і взагалі, що... Рахую, що правильно держава робить. Владислав вважає, тим, хто вимушений працювати під час карантину, відтепер буде важче діставатися роботи. Я думаю, що в тролейбусах буде більше людей. Все одно ж люди працюють. Нас у місті Хмельницькому багато. Сьогодні ще його довго було чекати. Я ще десь годину чекав тільки на Озерні. І зараз ще тут десь хвилин 30 чекаю. Тобто, потрошки є. Юлія Полячко працює кондукторкою 13 років. Жінка розповідає, зранку пасажири питали, чому немає маршруток. З самого ранку взагалі було мало людей, а зараз то більше. Ну так, 17 чоловік положено, та як половину сидячих місць заходити в тролейбус. Ну, запитували, казали, що чекаємо, чекаємо, маршрутки немає. Я кажу, що на сьогодні щось відмінили маршрутки, то вже тільки тролейбусом добираються. Маршрут 11А розділили навпіл, каже кондукторка, аби розділити пасажиропотік. Тому що загружаються всі від Катіона і хочуть їхати на Озерну. Середні ці зупинки не мають куди вже заходити, через те поділили на двоє маршрут. Одні їдуть до Юності від Катіона, розвертаються і йдуть на Катіон, а другі від Юності на Озерну. З Озерної обратно на Юність і від Юності на Озерну їдуть. Юлія Полячко додає, у тролейбус не пускають більше від половини сидячих місць в транспорті та тих, хто без медичної маски. Людмилу Яворську до тролейбусу не впустили. Каже, пояснили, що вона буде 18-ю пасажиркою, а згідно карантинних обмежень у тролейбусі більше 17 осіб в салоні бути не може. Казали, що більше не можна. От я не знаю зараз, чи не йде туди. Я не знаю, як добиратися. Та я вже стою, мабуть, більше 40 минут. Заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко телефоном ситуацію прокоментував так. Тролейбуси працюють в звичайному режимі, так само, як і працювали. Ті ж самі маршрути залишаються, в принципі, працюють поки що в нормальному режимі. Що стосується автобусів, то відповідно до постанови Кабінету міністрів 211-ї, пасажирські перевезення заборонені, крім випадків регламентованих, ну, власне, цієї постанови. Курсують лише 5 автобусних маршрутів в ті мікрорайони, в яких немає сполучення з тролейбусом. Тобто це Дальні Гречани, Лєзнєво, Книжківці, Рожична і Дубово. Андрій Бондаренко додає, відповідно до постанови Кабміну заборонені регулярні та нерегулярні перевезення пасажирів автомобільним транспортом у міському сполученні до 24 квітня 2020 року. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Окрім заборони курсування маршруток в рамках посилення карантинних заходів, від сьогодні в Україні діють і інші обмеження та заборони. Як розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль, забороняється, зокрема, виходити на вулицю без вдягненої маски або респіратора. Збиратися поза квартирою більше як по двоє. Тут є виняток, якщо ви з дітьми. В парках можна гуляти лише з твариною. Не можна також відпускати дітей до 14 років на вулицю самих. Серед нових правил і обов'язкова двотижнева обсервація для всіх, хто повертається з-за кордону. Повний перелік заборон ви зараз бачите на екрані. Послабитися карантин, за словами прем'єра, може в кінці квітня, якщо кількість нових хворих буде зменшуватися. Це була остання інформація цього дня. Побачимось.